Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр, в ефірі Амнезія Бункер. Продовжуємо. Так, сьогодні, як я й обіцяв, у нас по плану вилазка по пальне, бо в нас його абсолютно немає. Значить, заберемо трішечки ось тут пальне. І підемо, значить, у солдатські казарми. Заберемо там ще трішки пальне, швиденько назад, заливаємо і йдемо в радійку. Запускаємо генератор і йдемо в радійку. Для цього нам що потрібно? Для цього я пропоную, пістоль у нас пустий, бандаж викладаємо, гранату викладаємо. Так, мені в коментарях записали, що можна зробити довбаний молотов. І це дійсно так, мені показали навіть докази цьому. Тому спробуємо молотов і спробуємо із бандажика з цієї ганчірочки і палички зробити смолоскипа чи щось таке. Добре, поки що йдемо просто голяка. Ми минулій серії, як пам'ятаєте, вже залили одну каністерку, значить, палива. Нам трошки вистачить, щоб хоча б пройтись по коридорам спокійно. Тому... Значить, дай нагадаю, ліхтар в руки. Оце запустили і погнали. Навіть без цього йдемо. Йдемо навіть без годинника. Спокійно, не дуже бігаємо, бо ця зараза може бути де завгодно, просто де завгодно. Швиденько, я пам'ятаю, десь тут пальне було. Тут пусто. Я ж пам'ятаю, тут пальне було, ну, алло. Ось пальне раз. Це що таке? І ще одна ганчірочка 2. Блін, хіба тут одна... Та ні, було 2 каністри пального, я пам'ятаю точно, я ще десь бачив. Ось тут наче. Ух ти, а це що? Флеєрок. Пригодиться. Йомаю, я прошляпив, так? Я прошляпив. Ай-яй-яй. Паскудно. Значить, ідемо. Тільки не пригай на мене, будь ласка. Це тут зачинено. Значить, ми йдемо в казарми. Там було багато пального. Скільки в нас? Ще 3 комірки є. Це, я думаю, нормально буде. Або, можливо ж, доведеться... О, це так, завантаження. Або, можливо ж, доведеться іще раз спускатися сюди. То потім розберемося. Тут зачинено. Так, працюємо дуже швидко і обережно. Швидко і тихо. Отут були. Ага, так, бачу. А ці тріпочки зберігаються в один? Не окремо. До побачення. Ми прийшли тільки лише за паливом. Паливо. Тут що у нас? Ох, як же ж паскудно відчиняється, бляха-муха. Я пам'ятаю, ж було... Блин, ладно, гранатку візьмемо одну. Шукаємо ще хоча б одну каністру палива. Пальне. Бачу. Пальне. Ця зараза не ламається, її треба якось чи то викрутку знайти, чи що. Радіо грає. Ага. Скільки в нас ще є? Ні, інвентар забитий. Добре, повертаємося. Повертаємося, бо зараз там потухне наш генератор і буде нам біда. Твою мать, це я прийшов до радіо. Рано. Та, уже я... Чекай, нам сюди. Ось сюди, здається. Так. Я не хочу бігти, щоб не наражатися на небезпеку. Воно то все ж таки нас чує, воно просто на світло не йде. А тому просто валим. Я не знаю, можливо, я десь пропустив, звісно, якусь каністру, але ну що вже зробиш? Біжим. Угу. Оце... О-оу. Оце мені цікаво. Оце автозбереження? Оце... І одразу ж заорав. Угу. Зачиняйся.
Це було страшно. Сучара, да? Одразу виповзає. Просто одразу. А, ти десь стаєш сам. Клас. Фух, заливаємо. А диви, там ще пального було, блін, мільйон. Давай, все заливай. Прекрасно. І ще штуки 2-3 можна залити. Де ми бачили ще пальне? Я не пам'ятаю, де ми бачили ще пальне. Але ну воно вже геть. Я не знаю. Так, фаєр ми складаємо сюди. А, за палкою сходить. А де ми ту палку бачили? Хтось пам'ятає? Я не знаю, з гранатою лишиться чи що. Ну давай, лишу гранату. І візьму годинника. Хрень його зна. Зберігаюсь. Бо за пальним ми так нормально сходили. Так, зараз я подумаю. Значить, що я придумав? Давай без генератора сходимо тихесенько. І ще в ту кімнатку. Що в нас? У нас є граната. Часи. Поки я їх скину, вони навіть не здалися. Я хочу сходити. Нормально. Він поки хай там бігає, а ми зараз тихесенько сходимо ось сюди. У нас є ще один код. Чому я шепотом починаю тихенько говорити? А мені так спокійніше. Мені здається, що він навіть чує, як я говорю. Тому насрати на все. Все, зачинили. Добре. Тут, я думаю, більш-менш безпечно він не зайде, бо двері зачинені. Він же ж не вміє виламувати двері, до речі. Як я міг прошляпити? Я пам'ятаю точно, тут десь була ще одна каністра пального. Де вона? Хіба я провтикав? Хіба це вона не тут була? Це капець. У нас був Клементін, а ось він, до речі, і їсть. Значить, дивимося, 24,99. 24,99. Що тут цікаво стоїть? Прекрасно, набої. Набої, це прекрасно. Значить, фотографію Клементіна. Хтось із них... Ага, це Ламберт, а це Генрі. Це, мабуть, його друзі. Ось цього я впізнаю, ми його намагались врятувати, але він трішечки не врятувався. Що це таке? Це пусте. Давайте читати записочку, чи що? 8th of July. Так, я прочитаю. Він почав це бубніти, але цей акцент він в нього прикольний, але ну, половину мене зрозумів. Я хочу зрозуміти повністю всю історію. Значить, 8 липня, середина дня. Сьогодні Жуверу потрібен розвідник. Звичайний патруль. Вихід до проводів зв'язку і назад. Буде хмарно, хороше покриття. Найлегше патрулювати. Сержант хоче, щоб я або Августин пішли. Все ще підозрюють, що хтось із нас міг бути разом із заколотниками. Але я не піду. Як я можу бути таким впевненим? Ну, Августин погодився на дружню азартну гру, щоб визначити, хто з нас це буде. І використовуючи стару хитрість руки, я ні в якому разі не програю. Ні у Августина немає у цього Августина немає шансів, тому що я подбаю про те, щоб його не було. Я негідник? Можливо. Але коли він повернеться, і я нагадаю йому про час, коли він мочив мою флягу, або про таємничі воші, які з'явилися на моєму ліжці, або випадок з цією буфетницею. Добре, я сміявся в тих випадках, і він буде сміятися в цьому. 8 липня, близько опівночі. Знову обстріл десь уздовж лінії. Вони стріляють по нас. Я впевнений, що скоро ми знову по ним будемо стріляти. Я сподіваюся, що Августин просто чудово проводить час там. Не можу дочекатися, щоб сказати йому, що я зробив. 9 липня. Час невідомий. Має бути перед світанком. Коли обстріл припинився, я прокинувся. Раптова тиша завжди це робить. Нара Августина порожня. Тут нічого собі жаргончик. Коротше, ліжко, койка. Значить, я пішов його шукати. Він не був у їдальні, його не оглянув доктор Джо Сінгський і не ховався, щоб останнього перекурити. Дакс був у патрулі. Запитав я його.
Запитав я його. Він сказав, що Августин не повернувся з розвідки. Він сказав ці слова, ніби проголошував смерть Августина. Ніби розвідники не пробігають щогодини. Ніби це було не просто звичайне патрулювання, наче втрачена вся надія. Зараз знову почалися обстріли. Спробуємо заснути. Ранок 9 липня. Минуло кілька годин, а Августин не повернувся. Його удача не втримала, як і моя. Що я міг подумати? Якщо він пішов назавжди? Але я не хочу. Але я не хочу цього писати, бо боюся, що це зробить це реальним. Я продовжую чекати на своїй койці до сутінків. І якщо його не буде, тоді я не знаю. Священик постійно дивиться на мене, ніби відчуває, що на мені якась невидимка. Провина, типу. Я не дам йому задоволення від знання. Це було нічого. Жарт. Я думав, що це просто жарт. Ніколи не думав, і в цьому мій гріх. От така історія. Так, херня. Як нам тепер добиратися? Я не знайшов жодного нічого. Що, нам вистачить тих 3 пляшок, як думаєте? Мені сикотно. Бо зараз ця падлота десь тут. Я візьму в руки гранату. Тільки не будь тут, будь ласка. Тільки не будь тут. Ой-ой-ой. Спокійно. Ні, все нормально, його тут нема. Кожного разу, як виходжу за дверей, так стрьомно, прям, срака просто. Так, я закриюсь. Добре, ще одна граната в добавочок. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити або бандажик, яких у нас і так 2, або сходити по ту палку. Я не знаю, я не пам'ятаю, де та палка. Вона в отих казармах, здається. Вона десь в казармах, там, де ми ключ знайшли. Точніше, попереду, перед тією дверю, що ключ там, де ми стрілялися з револьвера. Хрень його зна. Мабуть, ми зараз просто запустимо, наш генератор, підемо одразу і перевіримо. Візьмемо годинник взагалі? Візьмемо? У нас є набоїв трошки, ми візьмемо пістолет і годинник. Давай, ми зарядимо його. У нас щось там, здається, я 2 штуки знайшов, чи що? 3 навіть. Минулого разу нам потрібно було 4 набої. Це погано, але це краще, ніж нічого. В будь-якому випадку, правильно? Я гадаю, що так. Так, і в нас є 4, комірчини. Щоб зібрати щось. Візьмемо ту пальку. Там ще щось, здається, було. Поїхали. Тут нічого не лишилось, до речі. Просто заради... Та ні. Зберегтись. Не забуваю зберегтися. Збереження тут це така річ, що її краще частіше дьорнути. Все, погнали. З Богом. Сюди, сюди. Я вже забув. Ідемо потихеньку, не спішим, все гаразд. Темно за куточках. Його немає, бажано не шуміти. Спускаємося потихесень, нічого страшного. А що там у нас по годиннику? Ти зарядив годинник, дядь? Так, годинник нормальний. Добре. Діставай. Пістуль. Офігеть. А якого хрена він тут? Та, він тут. Ні, все, я зрозумів. Я одразу, значить, сюди. Блять, він сюди йде. Та, дійсно, блимає цей світло. Він же ж не зайде сюди провірить, правда? Це я йду сюди. Хай там сидить собі. Є світло.
не працює світло. Я десь щось не вмикнув. Твою мать. Я десь щось не вмикнув. Якийсь ланцюжок. А він уже і тут, падло. Треба десь... Ага. Бачу. Клас, дякую, що ти прямо зараз мені це говориш. Мені туди треба? Через щурів, я зрозумів. Я зрозумів все. Він тут. Це... ні, це нормально все. Фу. А що це я пропустив записочку? Не поняв. Не поняв. 15 липня. Фурньє стверджує, що один із нас убив Рейнарда. Але я бачив труп Рейнарда. Його очі зникли. Видовбали йому череп. Його язик був пошматований. Ми всі ненавиділи Рейнарда, але ніхто з нас не міг цього зробити. Війна – це жорстокість, але вона анонімна. Механізована. Стріляємо по дальнім солдатам. Хто це робив? Це було анонімно, інтимно. Це були садистично. Я боюся за всіх нас. Я боюся, що мені доведеться... Він, сука... Ага, він наді мною. Спокійно, спокійно. Все добре, він пробіг мимо. Так, тут увімкнено, а от далі... Так, ось ці тварини. Що, мені мимо них просто пройти? Опа. Так, ну нічого, нічого. Так, тут увімкнено, алло. Найс, паливо. Зачинено, не можна. Добре. Тут увімкнено, алло, якого фіга. І ще бутилка. Ну давай, візьмемо бутилку. Ти можеш вирубитися, алло? Ти мене нервуєш. Набої, граната. Ох, тут гранат нормально, так я вам скажу. Гранаток тут нормально, так. Що таке? Вас поранили. А я не пам'ятаю, чи я не брав з собою ліки. Я з собою ліки не брав, тому... Ну, який сенс ви мені оце розповідаєте? Це що? Ай, зараза, ой, зараза. Тут дирка є? Мене зараз завали. Та-та-та. Пущу сюди. Ну логічно, він через грати може мене дістати. Блін, ніфіга собі, а куди никаться? Я гадаю, треба гранатою розкидати отих щурів довбучих. Треба гранатою розкидувати тих щурів і цей. Я не знаю, годинник. Блін, та ні, корисна річ. Хоча, якщо вже пропаде, знаєш, світло, то пофіг. Скидаю. Я не знаю, що мені робити. Взяти один флаєр чи взяти гранату для захисту. Візьму гранату для захисту, хай буде. Це буде для щурів. Це буде для щурів. Куди мені бігти? Я хрень його знаю. Хай там біситься. Хай там біситься. Як вам така ідея? А ми поки підемо зальємо ще палива. Нормально, нормально, він пішов. Йому тобто пофігу було на вибух? Йому на вибух пофігу було? Спокійно. Ну так тоді перебігаємо.
Так, клас, щурів всіх вибили. І ще один бейджик з номерочком. Клас. Це що? Паличка. Добре. Паличка — це добре. Окей. Набой і ще одна граната. Хай буде. Так, а що? А, ми можемо, типу... А, ні, мені потрібна тріпочка. А як це я минулого разу пропустив, а тут все одно ніфігашечки немає. А я знаю, де ми заховаємося. Я знаю, ми заховаємося в цій. Ми заховаємося ось тут. А ну перевіримо. Да, найс, можна, тільки дуже з великими складнощами. Та це пиздець. Ну, довбаний стілець. Він тут намисне стоїть, чи ні? Падлота. Ні, та він мене побачив. А, ні, він відагрився. Ну, це тупенько трошки, але ладно. Давайте скинемо на те, що він відагрився, що це тупо. Звісно, він мене побачив. На те, що отий довбаний стілець не мав там стоять. Він там не мав стоять. Він, сука... Він там опинився, бо забагалося все. Угу. Все. Так, він пішов. Він ще тут. Все ще блимає. Хоча радійка почала грати. Капець, він бігає. Почитаємо. Офіцери покинули нас. Вони втекли від звіра і закрили за собою вихід. Навіть Жубер. Нас називали боягузами і зрадниками, ще гірше, лицемірами. Тепер вони прирекли нас. Яке пекло ми не страждали зараз, це все на них. Бог покарає їх за те, що вони зробили. Опа-па-па-па, медкіт. Зараза, що? Та палку викинуть. Смолоскип смолоскипом, а от медкіт — це ніхрена собі. Ми, до речі, поранені? Ні, ми не поранені. Найс. Фу, так, опа-па-па. І та зараза, це теж потрібно. Значить, викидаємо цю фігню. Оце мені більш потрібно. Так, значить, до радіо. Нам потрібно до радіо. А тут що? Іще паливо. Іще паливо, і ми викидаємо гранату. Давай отут викинемо гранату. Ой, я вже гублюсь. В мене зараз паливо просто в пріоритеті, люди. А що там? Диви. А це можна підірвати гранатою, до речі? Ну, а чого ні? Давай спробуємо. А чого ні? Так, ага. Все, спокійно. Я надіюсь, це спрацювало. Але там щось шипить, гуде. Ага. Ну. Пішов провіряти. Блін, а що я там наробив? Ох, я щось там наробив. Ну, перечікуємо, а що робити. Диви, пішов провіряти. Ніфіга собі в нього алгоритми. Пішов по всім кімнатам провіряти. Добре, що шкаф тут є. Диви. Не заспокоюється ніяк. Я відвернусь. Не можна дивитися на нього, так? А що він там біситься? А, можливо, це і він там щось. Так, все. Оце мені зараз можна вилазити? Я ще чую його. Я ще його чую.
Так, він тут. Що у нас по набоям? 2. Так, добре, тихенько. Так, спрацювало. А це що тут? Це спрацювало. Тут ніхрена собі спрацювало, я вам скажу. І м'ясо тут диви. Що хочеш є. Розтяжка. Ось все і сталося. Я дочекався, коли він втіче вже, ну, чи піде звідсіль. До речі, хотів вам показати, диви. Значить, пляшка і пальне, та? Fuel bottle. Тобто у мене можна кинути. Значить, можна сюди ще й тріпочку запихнути. Ну, ганчірочку. Треба буде спробувати. Ось розтяжка. Йохане баба, як я її не помітив. Так, шматок м'яса нам поки не потрібен. Тут я дарма перестрибнув. Давай. І це одразу ж викинемо тут. Я не розумію, навіщо м'ясо. З чим можна змішати м'ясо? А м'ясо це для щурів, для маленьких. Он воно що. Блін, ну це теж можна відчинити якось, але... І тут була розтяжка, до речі, диви. Бляха-муха. Добре, що я це гранаткою бахнув. Так, окей. А ось ми і відчиняємо якийсь клас. Це дуже доречно. Це дуже доречно. Дивимося, пляшки. Газова колоночка. А от тут що у нас? Так, зроблю. Та-та-та, мене поранили. Я розумію, в мене немає схілок. Що ти хочеш від мене? Зараз, яке воно тяжке. О, може тут десь хілка є, а? Давай шваркнем. Тут сховатись можна. До речі, не просто так. Не просто так, я так розумію, так? Давай відчинимо. Ні, відчинимо. Відчинимо. Ника. Опа! Добрий день. 12 липня 1916 року. Ніч. Безсонний. Щось постійно дряпає стіни. Звичайно, я чув про щурів раніше, але це інше. Це не точне, це не тонке, аритмічне пошкрябування гризуна. Він голосніший, стабільніший. Франсуа вже 4 рази ходив, щоб знайти джерело, і щоразу повертався без відповідей, збурений. Такі чоловіки, як я, які були тут під час інциденту в римському тунелі, мають сміливий вигляд. Ми не сміємо нічого говорити, боячись догани. Але нам не потрібно це говорити, ми всі думаємо про те саме. Пізніше. Щось просто зойкнуло. Не щось поза казармами, щось тут, у нас, як раніше. Це як раніше. Але тунелі все ще запечатані. Вони все ще запечатані. Але цього було недостатньо. Усіх моїх братів передали військовим судом і пішли. І цього все одно було недостатньо. 16 липня. Демон з тунелів серед нас. Це вбило Рейнарда. Це вб'є всіх нас. Якщо не для Ларю, для Тусена, для Йонойера, для Ніколе, Озани та Ренуара. Я сам його вб'ю. Ось чому мене не спіймали. Це моє призначення. Мій револьвер заряджений. Моя воля сильна. Прекрасно, прекрасно. Так, оце нафіг. Оце нафіг, а пальне нам потрібне. Окей. Стой, чекай. Значить, пальме нафіг. Оце нам потрібне. Чекай, зараз. Тримай. На. Ага. І другий.
Да, йди жри. Ото йди жри. Він тут, бляха. Дубана пляшка, що ти там калатаєшся? Все, лізем, тільки не кажи, що... Твою мать! А як це відчинити? Як це відчинити? Я готовий кинути ще одну. Я зрозумів. Клас, ви б мене палите нормально так. Валіть звідси нахрен. Я зможу його побачити, до речі? А, Нірка то тут. У мене якесь досягнення, cut it off. Прекращай, типа. Зараз пальне генератора закінчиться і все, і мені срака. У мене ще 3 бутля є. Він щурів щойно пожер. Він щойно загрив. Він загрився на щурів і пожер їх. Ну нормально, мені менше проблем. А, ні, ще один щур лишився. Їх там було 3. Він просто біситься ходить. А, я, напевно, його вже занадто часто роздьоргав. І він тепер тут буде сидіти. Хоч би не заглянув до мене. Тут все потрощив. І я цю херню не зламав. Він тут хвилин 5 ходив і так і не пішов звідси. Він геть поруч ходить. Диви, двері розгатив. Все нахрен розбив. Мені треба валити. Бляха. Я по-тихому. Головне, що я вмикнув важіль той. Я той важіль вмикнув. Саме головне, то я не зробив, мабуть. Ану. Так. Саме головне я і не зробив. Все. Так, і тут, значить, аптечка, якою ми зараз, мабуть, полікуємося, так? Так, оце ми читали. Аптечку ми одразу юзнем. Ну тут просто іншої немає. О, прям по жорсткому. Все? Прекрасно себе почуваєш? Молодчина. Дивись, і тепер у нас ще 4 є бутлі і бутилочка, я не знаю, ну не працює, мабуть, треба тріпочка сюди. У нас тріпочка є на складі. Так, все, нічого не забули. Все забули, нічого не взяли. Пішли. Спокійно, по-тихому. По-тихому. Ой, ні, не сюди. А тут двері прям заблокувало. А ось і тріпочка. А ось і тріпочка, до речі. Йоханий бабай. Ось для чого ці двері були. Може просто побігти?
Просто біжим до сраки. До сраки це все. Твою мать, не туди побіг. Не туди побіг, бляха. Ладно. Давай тут почитаємо поки що. Пишуть Фарберу. Я був там, коли вони витягли вашого друга Ноєра з тунелів. Він кричав годинами, перш ніж його знайшли. Прив'язаний до носилок, він все ще намагався закричати, але все, що вийшло, був жахливий хрип. Усі інженери бачили там речі, я в тому числі. Ми повинні поговорити, ти і я, про те, що робити. Дайте мені знати, коли. Озанна. Зараз. Ага, ховатися тут можна, окей. Читаємо ще. Фарбер пішов. Божевілля, хаос. Ми були в халепі і вона вибухнула. Стіні прямо за Буароном. Але Фарбер був там, готовий, практично кинувся перед річчю. І він застрелив. Удар, мертвий. Справа відступила. Ми точно думали, що він мертвий. Але потім, не через 10 хвилин, воно повернулось за ним. Я чув, як він кричить. Бути витягнутим в стіну. Молитва про спасіння. І тепер я знову чую, як він рухається. Все ближче. Потрібно рухатися зараз, інакше нас усіх спіткає його доля. Боже, бідні люди, їх тут прям як... Ага, зрозуміло. Таки все-таки потрібно слухати це все діло. Добре, відчиняємо. А ти чого? А ти чого? Заспокойся. Він прям тут десь. Класно чути серцебиття, як б'ється. Серцебиття, як б'ється, значить він дуже поруч. Ух, я його і роздраконив цими гранатами. Все, пішов? У мене для нього ще один сюрприз. Ми зараз будемо збивати замок. І ще один постріл буде. Я не знаю, я хвилин 10, мабуть, тепер буду його чекати. А чого він психує? Я ж нічого не зробив ще. Він тупо полює за мною. Він, хоча я похилився. Кров він мою більше не може чути. Але я його так уже роздраконив, що він просто полює за мною, по п'ятам ходить. Так, готові? Чекаємо. 0 на масу. А, ні, біжить, біжить. Летить прямо. Прибігло. Тільки не розбий мені радіо. Воно мені ще потрібне буде. А то зараз тут почне біситися. Він, до речі... А, я ж показав, да, вам? Він в тій кімнаті в столовій просто розніс все на... Ну добре, я його трошки з гранатами я перестарався. Добре, часу багато пройшло. Я на наступну серію дойду до тієї самої шафки, не переживайте, ми не будемо це все, ви точніше не будете бачити це все заново, ми будемо йти далі далі. Тому поки що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наступну серію. Також в описі під цим відео буде цікаві та потрібні посилання. Там же мене можна і підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.